І ми тоді перейшли в цей гостинець, розумієте, зайшли так в диву. Я там дядько їде в поле. Я кажу, що це за село? А басиньте, бо то Зазулі. Село Зазуля, розумієте. А воно таке було та й в місті, розумієте. Зі всіх боків гори, а воно всередині. Я кажу, достатньо, нам тут не вигідно. Ми хіба одну, чи тут то, то другу там, третю там. Так розложити кром села, розумієте. А з села продукти нам привезуть їх. І все, розумієте. І такі пошережі будуть чи знімали, будуть шли. Але ж большевики нашу комбінацію розкусили. І значить знищили, не знищили, а просто зігнали з місця цих першу читу. А я стояв, розумієте, за плечима в 4 роки. Як большевики вже пішли, то я вже був ззаду. За ними, розумієте. І вони вставляють там кулемета тяжкого, розумієте. І щоб обстрілювати ці всі ті. А я довго не думаю, там, коли в мене був помічник, він мав псевдо веселий. Я кажу, дай мені свої 10-30. Я випробую, ти щось зле стріляєш. А вони так, як собі стріляли, і значить, вони так ось сидять, а я з боку них. Так я би от так от до вас сідав, а я з боку звідси. Я ще прицілив з мене середнього. Де вже шапка злетіла, значить нема. Я її другого і третього. Кажу, так, давай шпарим в оба туди. І якщо годин махне затенному, щоб ще одного чоловіка дав, бо там треба обслужити чоловіка. Він, правда, прилетів, все є. Пішли ми туди, розумієте, засіли ми туди, большевики впустили з опіс біч. І тоді почали тоді з бочей січі, розумієте. А вони хотіли своє село вдерти, розумієте. А там ті, ще та друга чита завігла, що таке діло звідти там б'єзнула. І так ми там большевиків розтрошили чисто, але там вони їх довго возили звідти там. Фірами вивозили, бо там на голову було нічим, ні машинами заїхати, нічого робити. Фірами вивозили до головної дороги, там їх грузили і відправляли кудись. То був мій останній бій в партизанах. То, що я вам розказав, розумієте. Ще було багато боїв, але то, що не годи сьогодні запам'ятати всього. Сели не знаєш. І не довідуєшся, а так случайно спитаєш, що за село, і все роли. А більше по більш часу села обминали смо. Бо то не штука то, хати нездаленькі. І все. А кулі не перебирає. І ми старалися села обминати. І багато сіл обминали, так я навіть не знаю, де я переходив.